Відповідальність, яку несе саме ваш підрозділ по Чернігівській області, це та велика робота та праця, яку ви вносите в рятувальні заходи, попереджувальні заходи на нашій області. Хочу вас зарядити вірою в самих себе, в наше місто, в Україну, щоб ми спільно з вами не чекали допомоги або з Заходу, або з Сходу, щоб ми спільно розбудовували тут потужну Україну, потужне місто Чернігів. Подарунки, ну, доки ви реалізуєте сертифікат, який тримає в руках Роман Миколаївич обласної державної адміністрації спільно з обласною радою, місто вже в натурі, як кажуть, придбало 4 помпи, і практика показала, що вони, ну, не дай Бог, але вони послужать вірою і правдою. Благословення, доброго забезпечення, благословення Боже, хай буде з вами, Господи, охороняє, благословляє миром, добром, достатком.